Демонтаж незаконних тимчасових споруд у Луцьку на вулиці Замковій продовжать. Відповідне рішення прийняли сьогодні на позачерговому засіданні виконавчого комітету Луцької міської ради. Демонтуватимуть лише ті торгові ядки, власники котрих не мають відповідних дозвільних документів. Мова йде про демонтаж деяких торгових яток з правої частини центрального ринку. Торгівлю в цій частині ринку не зупиняють. Працівники департаменту муніципальної варти демонтують лише ті конструкції, власники яких не мають договорів з облспоживспілкою. Установчого документу, який міг би посвідчити право користування цими об'єктами, нами було розміщено відповідні наліпки для того, щоб встановити факт, чи законно, чи незаконно розміщені дані об'єкти. Було встановлено, що немає правоустановчих документів на об'єкти, на які є право власності, рішення виконавчого комітету не виносяться. Це два об'єкти на вулиці Замковій. На все решту виносимо для того, щоб провести демонтаж. Тож переважною більшістю голосів члени виконкому постановили демонтувати 12 тимчасових споруд. Нагадаємо, тиждень тому підприємці, які торгують в цих контейнерах, вже приходили протестувати під стіни мерії. Тоді заявили, що перевезуть торгові ядки лише після того, як свій вердикт винесе аж Верховний суд України. На даний момент подана позовна заява касаційна до Верховного суду. Вирішити ці проблеми Верховний суд, якщо дасть своє рішення, що так, ця земельна ділянка реєстрування спілки незаконна, питань немає. Однак, як повідомили у мерії, конструктивна розмова тоді не вдалася. Олена Лищук для новин на часі. Сьогодні на центральному ринку у Луцьку знову неспокійно, безліч поліції та людей. На місці подій працює мій колега Владислав Корнелюк. Доброго дня, студія. Зараз ми знаходимося на центральному ринку міста Луцька, де, власне, зараз в цей момент проходить демонтаж ринку. Хочеться сказати, що ще вчора ось тут було все досить спокійно, але сьогодні, як за рішенням виконкому Луцької міської ради, прийняли, що далі буде тривати демонтаж старого ринку. Тут відбулися сутички між муніципальною вартою та поліцією. Як можна бачити зараз на відео, люди вилазили на дах власне своїх кіосків, була велика перепалка із муніципальною вартою. Поліція відтіснила людей від кіосків і далі продовжується демонтаж. Детальніше дивіться у наступних випусках новин на часі. Студія